Гуляти тут тепер безпечніше. Після втручання журналістів народного контролю у цьому парку встановили нові ліхтарі. До народного контролю звернулась пані Наталя. У вечірній час вона боялась ходити парком, що по вулиці Зеленій. Жінка обходила сквер стороною через те, що в ньому не світив жоден ліхтар. Це не є зручно для місцевих мешканців. По-перше, людям би було коротше йти, коротше дорога. По-друге, темно, страшно в наш час. Люди багато чого бояться, і тим більше темних парків. Бажано, щоб в вечірній час освітлювалися всі парки, і це в тому числі. Ліхтарі у парку, що по вулиці Зеленій, роками не встановлювали через те, що бракувало коштів. Та тільки у справу втрутився народний контроль, гроші на нові ліхтарі комунальники таки знайшли. Тепер у цьому парку є світло. З моменту останньої нашої зустрічі тут набагато краще, тому що є все ж таки освітлення більше, і тут стало безпечніше проходити мимо. Тут стало приємніше, і це так, як і мало бути, напевно, з самого початку цього парку. Я і також місцеві мешканці маємо вдячні, що ви піднімаєте такі питання, тому що вони насправді дуже важливі для кожного з нас, і завдяки вам вони, напевно, вирішуються на такому місцевому рівні. Тепер хоч видно, куди їдеш. Це так набагато краще, тому що і на лавочках безпечніше сидіти, тут світло, тепер можна тут і гуляти ввечері. Та побільше би організацій, таких як Народний контроль. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.